шаришь. Когда шаришь про спорт. Уходим лично. Андрій Звєздін, номер 2. Дмитро Каменєв, 18 номер. Олексій Кудрявкий поки що без поразок іде. Четвертом, що хлопці програють, але Пухта. Пухта все-таки Пухта. І Сидоренко. Сидоренко, подивіться, обіграє Сидоренко, маю пух. Поднімай! Пробував обіграти. Передача на Глущенка. Глущенко! Слободян. Слободян віддає праворуч на Антоненко. Антоненко зміщується в центр на противоході. Антоненко віддає на Педенка. Педенко, але Сидоренко! І Каменєв стійка! Довго. Сіренький. Слободян. Слободян праворуч. Педенко, ударна позиція. І на Бровка! Бровко. Ярослава Гаврилюка та Рустама Рахметова. Пухта! Фещенко. Бити прибрав. Пухту! Дженіс Мартінс. Фещенко горить. Фещенко. Пухта. Корпусом відштовхав. Пухта. Пухта. Один на один проти Рахметова. Пухта! Пухта! Пухта. Пухта. Фол. Пухта. Ліва нога. Пухта. Мінро. Назару. Сидоренко. І не добував. Пухта. Що Пухта проти Паденка? Пухта! Ну це, напевно, що без шансів було для Паденка. 1-0. Дженіус Маркетинг раптово. При всій моїй повазі. Для Дженіус Маркетинг виходить. Сидоренко! Гаврилюк. Гаврилюк сам вирішив пробити. Сидоренко ні. Не врятував. Рахунок стає 1-1. Давай быстрее. Начало. 30. Пухта. Да! Так от варто відволіктися лише на декілька секунд, або сходити за м'ячем, який коротко котиться поруч. Як Дженіс Маркетинг уже забуває другий. 2-1. Фещенко. Праворуч. Бровко. Бровко. Права нога. Ваня, що там манішка? Як у нас форма? Бровко. Бровко. Ліва нога. Пухта. Бровко. Бровко. В стінку влучає. Бровко. Назаров. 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 М'яч зберігає. Назаров віддає вперед. І. Назаров. Забили. Забили. Адвокейт. 2-2. Рахунок. Фещенко, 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 обігрує Сіренько, Фещенко в центр зміщується і удар! Гаврилюк. Гаврилюк робить рахунок 3-2. Ну, видно, що посипались чи поплили вже. Дженіус Маркетинг. Пухту. Пухта. Пухта під ліву. Сіренький, Сіренький, Сіренький. Робить рахунок 3-3. Каменєв ліворуч на Назарова. Назаров, Назаров, Назаров! Удар від Пухти! 4-3! 4-3. Це про... Пухта. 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 Праворуч. І... Фащенко! Назаров. Назаров. Ліворуч. Фащенко. Фащенко. Дженіус Маркетинг перемагає у цьому поєдинку. Шариш. Когда шариш про спорт.